Доброго дня! 2 листопада увійшло в історію сумними новинами. У лісі на Київщині знайшли тіло журналіста Георгія Гонгадзе. Це сталося у 2000 році. Георгій Гонгадзе зник ще 16 вересня. Близько 11 вечора він вийшов з роботи, однак вдома його так і не дочекалися. Журналіст зник безвісти. Більш ніж через півтора місяці з дня зникнення Гонгадзе в лісі під Києвом знайшли обезголовлений труп, в якому дружина і друзі журналіста впізнали Георгія. Убивство Гонгадзе викликало резонанс в Україні, а також за її межами. На сьогодні це вбивство вважають одним із найбільш гучних кримінальних справ України, яку не розкрили досі. Георгій Гонгадзе був українським опозиційним журналістом, відомий завдяки своїм критичним антивладним виступам. Сьогодні Гонгадзе є засновником, а також першим головним редактором інтернет-газети «Українська правда». Посмертно Георгію Гонгадзе присвоїли звання Героя України. А у грудні 2008 року в його місті Києві на його честь встановили пам'ятник. 3 роки тому під стіни ратуші вийшли десятки активістів, серед яких і вегани, і вегетаріанці. Усі ці люди закликали людей не вбивати тварин ні задля хутра, ні задля розваги, ні задля їжі. Саме на початку листопада у 1944-му була створена веганська спільнота у Великобританії. Цього дня у всьому світі проводяться заходи та акції, які популяризують спосіб життя веганів і веганізм. Додам, що рух проти вбивства тварин і зараз дуже активний, зокрема у середині жовтня по усіх містах і у Львові пройшли марші проти індустрії хутра та жорстокого поводження з тваринами. Футбольний матч, що сколихнув Львів саме у листопаді 2015-го, надійшли у вільний продаж квитки на матч збірної України проти команди Словенії, який відбудеться 14 листопада на стадіоні «Арена Львів». Поблизу касу вболівальники утворили чималі черги. Інколи до тих, хто стоїть у черзі, викликали поліцію, бо люди не могли між собою розподілити місця у черзі. Одна людина могла придбати тільки 4 квитки і тільки з паспортом. Сам матч відбувся 14 листопада, де українська команда тоді перемогла з рахунком 2-0. Нехай ваші спортивні мрії здійснюються, і щоб не трапилося в цей день в історії, проживіть його з усмішкою.